Євген Пригожин заявив про загибель під Бахмутом командувача силами тероборони. Що не так у цій історії? Чи насправді вагнерівці знайшли вбитим українського генерала? Всі деталі розкажу вам за мить. Я Анастасія Федор. Ви на Фабриці новин. Поїхали. Власник Вагнера Євген Пригожин вирішив знову попіаритись через гучні заголовки. Цього разу бойовим здобутком. Ні, Бахмут все ще український. Об нього вагнерівці досі ламають зуби. Гучна заява Пригожина стосувалась дещо іншого. В офіційному телеграм-каналі своєї ПВК Євген Пригожин заявив, що його найманці знищили бронеавтомобіль ЗСУ. І в ньому, буцімто, в той момент перебував командувач силами територіальної оборони Ігор Танцюра. Для підтвердження керівник Вагнера додав фото. Ймовірно, це знімок з дрона, що їх військові часто використовують на передовій для моніторингу та наведення артилерії. За легендою Пригожина, генерал Танцюра нібито їхав до Бахмута, і дорогою в місто окупанти буцімто поцілили в його авто. Зацитую керівника вагнерівців. Сьогодні о 13:25 артилерійськими підрозділами ПВК «Вагнер» під час підходу резервів із населеного пункту Часів Яр до населеного пункту Бахмут було знищено бронеавтомобіль, у якому, ймовірно, перебував командувач силами територіальної оборони ЗСУ Ігор Іванович Танцюра, який прямував до Бахмута. Наразі уточнюємо цю інформацію і доведемо пізніше. Кінець цитати. Звідки у Пригожина була інформація, що в тому авто український генерал, невідомо. Однак, схоже, його розвідка та інформатори підвели головного вагнерівця. Адже поки він підтверджував дані та уточнював інформацію, в ЗСУ його заяву спростували. Ситуацію прокоментував речник Сил територіальної оборони Денис Зелінський. За його словами, Пригожин знову облажався. Звісно, цитата звучить не зовсім так, але суть та ж сама. Ось що насправді сказали в ЦРО. Цитую. Ми офіційно спростовуємо це твердження. Ми не коментуємо будь-яких вкидів ворожої пропаганди. Всі живі та здорові. Кінець цитати. Схожу заяву зробив і керівник служби зв'язків з громадськістю командування сил ТРО Олексій Дмитрашківський. Каже, Пригожин – звичайнісінький балабол. Процитую. Щойно розмовляв з генералом Танцюрою. Живий, здоровий, чого й всім бажає. Пригожин вкотре показав, що він балабол. Кінець цитати. Після цього Пригожин публікував максимально стислу відповідь. Цитую. Що ж, будемо працювати далі. Кінець цитати. Ось так, коротко і ясно, в ЗСУ зруйнували всі фантазії Пригожина. Тепер власнику Вагнера доведеться вигадати щось краще, щоб привернути до себе увагу. Останнім часом Пригожин робить все можливе, щоб знайти прихильність російської Міноборони. Для чого? Бо Шойгу не хочуть давати боєприпаси підрозділам Вагнера. Нагадаю, напередодні Пригожин навіть приїхав до зруйнованого ним Соледару, вдерся до якогось невідомого складу з буцімто повними контейнерами зброї і на відео почав вимагати у всіх охочих снаряди для артилерії. А от взамін пообіцяв віддати всі знайдені кулемети та автомати, якими можна озброїти мільйон осіб. Чи отримав Пригожин хоч якісь пропозиції – невідомо. Тож поки власник Вагнера бігає і просить зброю для своїх найманців, Ігор Танцюра продовжить нищити окупанта, звільняти українську землю. Нагадаю, що сили ТРО офіційно створили менше, ніж за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Спочатку їх очолив бригадний генерал Юрій Галушкін. А згодом 15 травня минулого року Володимир Зеленський призначив на цю посаду Ігоря Танцюру. До цього генерал був заступником командувача сухопутними військами. Від початку повномасштабної російської агресії Танцюра допомагав керувати обороною Києва. За що нещодавно, до призначення командувачем сил ТРО, президент Зеленський нагородив його орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Друзі, закликаємо вас постійно перевіряти всю інформацію, яка надходить за поребрика. Адже росіяни не були б росіянами, аби не робили постійні вкиди і не намагались деморалізувати українців. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте лайк, зустрінемось.